На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 191. Відрізки АБ та СД перетинаються в точці О, ось я намалювала, та діляться цією точкою навпіл. Ось покажемо. АО дорівнює ОБ та СО дорівнює ОД. Запишемо. АО дорівнює ОБ та СО дорівнює ОД. Далі. Відрізок. На відрізку АС намалюємо відрізок АС. Ось він. Так. На цьому відрізку позначено точку М. Ось позначимо точку М. Так. Далі. На відрізку БД, це точка в нас М. Тепер на відрізку БД, ось цей відрізок, точку К, так що АМ дорівнює БК. Ось я її позначу. К. І запишемо. АМ дорівнює БК. Так. Перше. Доведіть, що ОМ дорівнює ОК. Перше питання. ОМ дорівнює ОК. Візьмемо інший колір. Сполучимо точки ОМ та ОК. І потрібно довести, що ці відрізки рівні. І друге питання. Потрібно довести, що точки М, О та К лежать на одній прямій. М, О, К належать одній прямій. Одній прямій. Добре. Почнемо з першого питання. Для цього розглянемо трикутники АОС та БД, це в нас точка Д, О. Так. Ой. Точку Д я переміщу в іншу сторону. Запишемо. Розглянемо. Трикутник АОС та трикутник БДО. Так, що ми маємо? Ми маємо вже, що одна сторона цього трикутника СО дорівнює ОД. Запишемо. СО дорівнює ОД. Ми маємо також іншу сторону. АО дорівнює ОБ. Так. АО дорівнює ОБ. Ми вже маємо дві сторони. Тепер, щоб довести, що ці трикутники рівні, потрібно довести, що кут між цими сторонами рівний. Дивіться. Якщо трикутники мають форму метелика, ось у нас, одразу потрібно шукати вертикальні кути. Ось вони на перетині відрізків АБ та СД. Так, запишемо. Кут АОС дорівнює куту ДО. Б, так як вертикальні. Так, як
вертикальні. Вертикальні. А отже, за першою ознакою рівності трикутників, ці трикутники рівні. А отже, за першою ознакою рівності трикутників, трикутник АОС дорівнює трикутнику БДУ. А що це означає? Це означає, що всі відповідні сторони у цього трикутника рівні, а отже, сторона АС дорівнює стороні ДБ, а також усі відповідні кути у цих трикутниках будуть рівними. Якщо ми накладемо ці два трикутнички один на одного, то вони співпадуть, і вершинка А накладеться на вершинку Б. А отже, кут САО з рівності трьох трикутників буде дорівнювати куту ДБУ. Запишемо. А отже, кут САО буде дорівнювати куту ДБУ. Так, на другому кроці. Тепер розглянемо маленькі трикутнички АОМ та КБУ. Запишемо. Розглянемо трикутник АМО та трикутник КБУ. Так, що ми маємо? У цих трикутників ось одна сторона уже рівна, АО дорівнює БУ. АО дорівнює БУ. Далі, за умовою ми знаємо також, що АМ дорівнює БК. Позначимо якимось кольором, візьмемо коричневий, ось АМ дорівнює БК. Так, запишемо. АМ дорівнює БК. Так, ми тільки що довели, що кут САО, САО, кут між цими сторонами, між жовтою та коричневою, та ДБО, ось коричневий кут, ці кут, зелененький кут між коричневою та жовтою стороною, ці кути рівні. Кут САО дорівнює куту ДБУ. Дивіться, ми маємо дві сторони та кут між ними. Запишемо. А отже, за першою ознакою, а отже, за першою ознакою, ознакою рівності трикутників, трикутник АОМ, трикутник АОМ дорівнює трикутнику КБУ. КБУ. А що це значить? А значить, що всі відповідні сторони у цих трикутників будуть рівними. А отже, сторона ОМ
буде дорівнювати стороні ока. А отже, ОМ буде дорівнювати ОК. Ми довели перше питання. Тепер, у другому питанні нам потрібно довести, що точки М, О та К належать одній прямій. Тобто, я переформулюю це питання, нам потрібно довести, що кут МОК є розвернутим. Тобто кут МОК дорівнює 180 градусів. Для цього ми скористаємося повним кутом. Ви пам'ятаєте, що повний кут складається з двох розгорнутих кутів. Ось я намалюю один розгорнутий кут. Ось я візьму наш кут МОК. МОК. Так? Він дорівнює, це розгорнутий кут, 180 градусів. Тепер, якщо я візьму два розгорнутих кута, ось кут КОМ, то я отримую повний кут. Повний кут. Це кут, у якого дві сторони збігаються. Так? І повний кут дорівнює 360 градусів. Це сума двох розвернутих кутів. 180 плюс 180 буде дорівнювати 360 градусів. Це в нас повний кут. Ми робимо один повний оберт. З точка М буде збігатися з точкою К. Скористаємося тим, що повний кут дорівнює 360 градусів. І тепер давайте утворимо повний кут. Почнемо з точки С та зробимо повний оберт. Ось. Так, кут МОЦ. М, О, С плюс кут М, О, А, кут М, О, А, плюс кут А, О, Д, А, О, Д, плюс Д, О, К, кут Д, О, К, плюс кут КОБ, плюс кут КОБ, плюс, що нам залишилося, кут БОЦ, кут БОЦ. Сума цих всіх кутів за основною властивістю величини кута дорівнює повному куту і дорівнює 360 градусів. Тепер давайте розглянемо різні кути. Дивіться, всі ці кути є парними. Всі вони утворилися при перетині двох прямих. А отже, давайте розглянемо. Кут СОА є вертикальним з кутом ДОБ. Так, вони утворилися при перетині. А отже, рівні. Я запишу. Кут СОА дорівнює куту БОД. БОД. Так. На цьому принципі ми зараз розглянемо всі кути, які входять до нашого рівняння. Дивіться. Кут СОМ та КОД є вертикальними, а значить рівними. Давайте запишемо. Так, кут СОМ у МОЦ, як я тут записала, кут МОЦ буде дорівнювати
куту де ока. Де ока. Так, як вертикальні. Вертикальні. Ось я підкреслю вертикальні кути. Візьму корінь красний, червоний, осьмін. МОЦ ДОК. Так, є. Далі. Розглянемо кут МОА. МОА. Цей кут є вертикальним до кута КОБ. Кут МОА. Так. МОА. Дорівнює куту КАКОБ. КОБ. Теж вертикальний. Вертикальний. Підкреслимо їх, ось я візьму синенький. Так? МОА та КОБ. Так. Що нам залишилося? Кут АОД. АОД. Він є вертикальним з кутом БОЦ. Ось запишемо. Кут АОБ. Кут АОБ дорівнює куту БОЦ також як вертикальний. Ось я його підкреслю жовтим АОД та БОЦ. Так, якщо ці кути рівні, а отже, що ми маємо? У нас буде два кути МОС, два кути МОА та два кути АОД. Двійку я винесу за дошки. Отримаю. Два кут МОС плюс кут МОА плюс кут АОД. І сума цих кутів буде дорівнювати 360 градусів. А отже, кут МОЦ плюс МОА плюс АОД, сума цих кутів буде дорівнювати 360 поділене на 2. І буде дорівнювати 180 градусів. Запишемо. Я запишу зверху. Кут МОЦ плюс кут МОА плюс кут АОД буде дорівнювати 360 поділене на 2. Буде дорівнювати 180 градусів. Подивіться, а що таке сума цих кутів? МОЦ плюс МОА та плюс АОД – це і буде розвернутий кут МОК. Дивіться ще раз, я замість МОЦ, щоб було видніше, напишу кут КОД. МОЦ є вертикальним з кутом КОД. Так? І перепишу. Тобто це буде кут МОА. Так? МОА. Ось він. Плюс АОД. Кут АОД і плюс МОЦ. А що таке МОЦ? Це такий самий кут, як КОД. Плюс КОД. І сума цих кутів буде дорівнювати розгорнутому куту МОК. МОК.
та буде дорівнювати 180 градусів. Тобто ми довели, що кут МОК є розгорнутим, так? Тобто його значення цього кута дорівнює 180 градусів.